неділю червня кожного року святкують День молоді. Саме до цього дня у міському парку Кожедуба стартував фестиваль «Знайди себе». Тут кожен охоче від малого до великого зможе знайти, чим себе зайняти. Тут і різноманітні конкурси, розваги для дітей, спортивні розваги, майстер-класи та багато іншого. Свято замечательно, мені сподобалося. Ігра. Даже не очікував. От виграв сертифікат на безкоштовну гру в боулінг. Розкажіть, будь ласка, чи давно ви грали? Як взагалі грати в боулінг? Раз в житті. Перший раз в житті. Це тільки спробував і все. Даже я задоволений. Треба спочатку, я так вважаю, прицілитись, щоб этот попасти, а потім уже бросати. Я нічого не знаю про День молоді, але просто этот, не знаю, як буду святкувати. А що ти вже зробив? Ну, виграв сертифікат в боулінг. Бамбербол – це активний відпочинок без травматизму. М'яч діаметром 1,5 метри. Можуть розважатися як дорослі, так і діти від 12 років. Якщо ж це дитина маленька, то ми просто запаковуємо до шару і катаємо дитинку. А якщо дорослий, то він може сам грати в цей бамбербол. І взагалі ми долучаємо молодих спортсменів, молодих спеціалістів у футболі, тому що вони грають у футбол в цих шарах і не травмуються. Можна грати до схочу, тобто немає границі перебування у цьому шарі. Тобто граємо, поки нам хочеться. Після таких м'ячів враження тільки найпозитивніші. На даний момент я вважаю, що цей вид спорту, так можна сказати, є досить гарним. Чому? Тому що це тренує вестибулярний апарат, тренує фізичні сили, настрій дуже добрий. Але ось, прийшов об 11-й годині, тут сижу такий, дивлюсь на все. Ось дочекався 3 годин, вже веселіше, все кльово. З ребятишками вирішили подурачитися друг друга, попинати в больших шариках таких, от, вас не знаю, з чого вони. Вот, в принципі, все кльово, очень весело, ми розлікатися любимо за активний віддих вообще і проти всяких там алкоголю і курення. В принципі, хорошо, що тут вот нету таких вот. В принципі, желаю всей молодежи, щоб вона вот почаще приходила, розлікалась вот в такі развлечения, як ми сьогодні. Ми щасливі, тому що не йде дощ нарешті, і тому ми відпочиваємо, ми насолоджуємося, ми фотографуємося і всіх запрошуємо сюди до парку, ті, хто ще не прийшли, ми думаємо, що буде класно. Ми не хочемо сидіти вдома, хороша погода, літо, гуляємо. На сьогодні ж День молоді, і ми з друзями плануємо виїхати на природу. У мене вихідний сьогодні, сьогодні праздник, тому я тут. Що тут цікавого побачили, що святкуєте, як вам день? Тільки прийшли. День добрий, жаркий. Сподіваюся, погода не зміниться.
Ми просто граємо на музикальних інструментах. Це бонги називаються, це як вони називаються, глюкофон по-народному. Кожен може взяти, пограти на них. Ну, нічого складного нема, береш, граєш, як тобі, як вмієш, як виходить. Ось так. А як підбираєте мелодію? Розкажіть про це. А тут як іде, просто так і граєш. Просто як подобається. Головне, щоб якось трошки співпадало просто між собою, щоб не заважати. А так, я ж кажу, такі інструменти, що на них може грати насправді кожен. Сьогодні ми на виїзді, наше антикафе на виїзді, облаштували таку приємну спальну місцину, але тут зараз ми представляємо настільні ігри. Ну, власне, це те, що можна знайти і в антикафе. Також мафія, зараз якраз вона відбувається. Музичні інструменти взяли декілька етнічних, це також можна до нас знайти. І, в принципі, всіх пригощаємо лимонадом свіжим приготованим. Ну, ми, мабуть, тут влаштували такий альтернативний відпочинок від всього, що є. Дуже класно розташувалися у тіньку. Безкоштовно дітей розмальовуємо фейс-арт, малюємо будь-які малюночки, які сподобаються дітям. Для цього використовуються спеціальні фарби, які змиваються звичайною водою, навіть без мила. Вони не шкідливі для шкіри, навіть маленьких дітей. Ну, це є дуже зручно, бо дуже легко змивається. Це хвилин 5, один малюночок. Приблизно, може трошки більше, трошки менше, залежить від того, який малюнок обере дитина. Мені малюють на руці пір'їнку. Мені дуже сподобався цей малюнок, бо це дуже яскраво, весело. І літом, я думаю, це дуже гарно. Тут дуже весело, чудово. Є багато різних майстер-класів, і це дуже гарна можливість розмалювати, подарувати чудовий настрій. Мені дуже все подобається. Оркестру. Близько півсотні представників з Туреччини радують сумчан своїми національними мелодіями. Фестивалю, який відбувається тут, у міському парку Кожедуба, зараз виступають сумські рок-гурти. Серед них 40 Ерідана, Філс та Ніно. Пісочна анімація, яка була заявлена у програмі, сьогодні не буде. Доглядай, брат.
аудиторию наших слушателей, и поэтому представляем свои песни и песни, которые уже более известны. Вот. А День молодежи, я считаю, прекрасный праздник. Я думаю, что городу следует устраивать такие мероприятия, чтобы показывать, насколько талантливая молодежь в нем живет. Ці зашкалюють, чесно, свято дуже непогане. От, мені подобається, що багато людей, що молодь дійсно любить Україну і співають українські пісні. Ми, за останні 3 роки перший раз вийшли от так от сімейно з дитинком віддохнути, поэтому прекрасне настроєння. Я стаю старший, да. І помічаю з кожним роком, що я вже не молодь. Да. І для мене День молоді – це як я приходжу і трошки себе відчуваю тут як не лівим, не своїм. Да. А взагалі молодь, мені здається, та така сама, як і була. Да. Трошки інші вподобання. Не сподобалося, що дуже жарко. А сподобалось, що сподобалось? Концерт гарний. Сидимо, слухаємо. Ми маршем радіо по заброшеним тропам. Прям сьогодні йди полонною стропа. Над нашою свободою реют орлами. І топчуть її собаками. Обращения были, только такие несущественные. У кого-то голова закружилась, кому-то стало немножко плохо, кому-то давление повысилось. А так особых сложных случаев пока не было. Все было, прошло нормально, как никогда, тихо, спокойно. Молодежь, наверное, намного серьезнее стала, чем было раньше. Некоторые люди выпивают в неположенном месте, мы стараемся культурно с ними вежливо разговаривать, чтобы они уходили, чтобы не было никаких эксцессов. Так все в порядке, в смену приняли хорошо, на дневной смене тоже было все в порядке, без всяких таких больших конфликтов.